Виїжджають на локацію зранку. Дорогою до місця призначення видно перевернутий автомобіль. Тут на міні підірвалися сапери. Танків 70-80, дороги всі заміновані. В першу чергу бригада заїжджає на місця, помічені напередодні ввечері. Перевіряють територію ще раз, дивляться, що могли не помітити. Ми знаходимося біля під'їзду населеного пункту Олександрівка. Тут все так розраховано, що поставлені міні загородження. Гребля перерита для того, щоб пустити техніку по другій стороні, по флангам. Для того, якщо техніка буде ночі, вони, звісно ж, накидані в траві. І розраховано так насипано, щоб по-любому якась була зацеплена. Також дуже небезпечно розраховано на піхоту, на розвідку. Якщо попереду йдуть вже сапери, вона направлена на стежку, на дорогу. От там знаходиться МОН-50. Суцільне ураження 50 метрів. В'їзд в село Олександрівка. На узбіччях згоріла військова техніка, а також цивільні автівки, які російські війська розстрілювали, коли місцеві жителі намагалися виїхати з окупованого села. Зараз ми бачимо вибухонебезпечні предмети, ідентифікувати їх не буду, бо воно вже там і постріли, і міни. Весь взвод збирали це все вдоль обабіч дороги, щоб був безпечний проїзд. Знесли сюди, хоча це заборонено, неможливо тут їх підірвати із-за того, що вони недоступні. В воді лежали, голіруч. Мій старший сапер витягував, я йому допомагав, перенесли сюди. Хлопці всі, і старший сапер, і сапери, все, обчистили цю все узбережжя, щоб можна було безпечно проїхати. По ліву сторону я маю на увазі, там все, якщо ви бачите, воно до сих пір все заміновано. Фахівці готують місце до підриву. Да. Всі присутні виїжджають на безпечну відстань, і командир взводу дає команду «Вибух». Увага, вибух! Сапери оглядають місце вибуху, щоб всі предмети здетонували. Поряд на локації працює інша бригада, готують місце ще до одного підриву. Знову всі виїжджають на безпечну відстань, і командир дає команду «Вибух». Крім відкритих територій, сапери знаходять вибухівку і в приватних будинках, на подвір'ях, дорогах, на території школи, дитячого садочка тощо. Протягом дня їм вдається відпрацювати різні по площі території, в залежності від кількості вибухонебезпечних предметів на ділянці. Іноді це 100 метрів узбережжя, а іноді одна вулиця. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.